Я з друзями кличу її Бандера автомобіль. Не знаю, може комусь життя врятує. Микола показує машину, над якою працював тиждень. Ось такий вигляд вона мала, як тільки він її купив. А такий – після проведеної роботи. Поварені стойки, дуга безпеки, зверху стоїть бляха, шістка, на якій буде кріпитися кулемет. Усилили спереді бампер, бампера стокового вже немає. Зробили саморобну сітку, щоб так більш убезпечити людей. Хлопець розповідає, автомобіль переобладнав для свого батька, який зараз захищає Україну на Донеччині. Позвонив мій батько, сказав, що їм потрібно терміново автомобіль-пікап. Грошей на нормальний пікап не було, знайшов цей варіант. Гнав я його з Березовиці, з Тернополя. Багато поломок було. Більшість роботи уже зроблено, каже Микола. Залишилось замінити шини на колесах, сидіння та кермо у салоні. Переважно робить усе сам, розповідає. Для нього це не складно, бо автомобілями цікавиться з дитинства. Спочатку мені з дитинства подобалося, захоплювався мототехнікою, старі мотоцикли і так далі. Потім пішов в коледж на автомеханіка. Тепер мені стало більш цікаво, я сам розвиваюся з автомобілями разом. Микола каже, бандеромобіль робив за вимогами військових і з ними спілкувався впродовж всього процесу ремонту. Тут нічого не треба було видумати, ні складності, ні нічого. Тут просто, щоб практично і просто було, щоб хлопці могли його в польових умовах полагодити. Поки що на ремонт автомобіля хлопець витратив $650. Батько виснув $300, бо за них купив цей автомобіль, пригнав його. І завдяки нашій селищній раді виділили нам кошти в розмірі $200, на які були потрачені на матеріали і на покраску автомобіля. Також дякую міській раді. Сьогодні дали немаленьку суму, 4 тисячі гривень на цей автомобіль на колеса. Окрім бандеромобіля, на передову хлопець передасть їй інструменти, якими ремонтував машину. Їх, каже, подарував батько на 20-річчя. Грошей і часу не шкодую, бо знаю, що вона врятує якомусь життя. Що там вона пригодиться на фронті. Анастасія Чачко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.